Усім привіт! Сьогодні дуже коротко познайомимо вас із нашими новинками, кожна з яких обов'язково знайде серед вас своїх поціновувачів. Перше, один із найдешевших, на даний момент легкий бриз. Друге, позашляковик зі складною рамою фетбайк на 20-дюймових колесах. І третій, трьохколісний сімейний скутер, який розрахований аж на трьох осіб. І тепер про кожного окремо. Бриз. Він сподобається тим, хто їздить у магазин, на дачу, на рибалку, на роботу. Відстань до 20 км. Помірна швидкість до 25 км на годину. Найлегший та зручніший у зберіганні, складанні, універсальний велосипед на 24-дюймових колесах. У нього є все, що потрібно для повсякденного використання. Кошик, крила, багажник, підніжка – і запас ходу. Мотор 350 Вт, акумулятор літій-іонний, 36 Вт, 10 ампер-годин. Він розміщений у сумці на багажнику. Гальма передні, обідні, задні, класичні, всім звичні, ножні. Є дисплей, де буде відображатися швидкість, відстань і ступінь заряду батареї. Фетбайк. Це класичний всепогодний всюдихід із широкими колесами, але не дуже великими – 20 дюймів на 4, ширина – аж 10 см. Він має досить потужний редукторний задній мотор 500 Вт, швидкоз'ємну батарею 48 Вольт на 13 ампер-годин і повноцінні крила, зручне сідло. І цього досить, щоб подарувати вам море незабутніх вражень від їзди будь-якими дорогами. Для нього практично немає обмежень. Сніг, пісок, бруд, сільські дороги – це все для нього. Посилений багажник і дисплей зроблять ваші поїздки комфортними та пізнавальними. Ну, і для тих, хто любить їздити з дітьми або з компаньйоном – тримісний, триколісний, стійкий електроскутер «Мартін». Виносний безщітковий мотор 500 Вт, свинцево-кислотна батарея типу АГВ, 60 Вольт на 20 ампер-годин. Вони дадуть змогу пересуватися на відстань до 40 км з максимальною швидкістю до 30 км на годину. Це реальна паличка-виручалочка для усієї сім'ї. Відвести дитину в садок, поїхати на дачу, пересуватися людям похилого віку. З цим скутером все це буде легко і просто. Вибір, як завжди, за вами. Заходьте на наш сайт Веломода, velomoda.com.ua та обирайте модельку собі по душі та по гаманцю. Ми завжди раді проконсультувати вас і допомогти з вірним вибором. Телефонуйте, все підкажемо. Якщо забули, підпишіться на наш канал, лайкніть. І до нових зустрічей!